Ассаляму алейкум, мир вам та благословення Аллаха. Ви дивитесь «Знайомтесь іслам», де ми розповідаємо про іслам та мусульман. І сьогодні в нас наступний хадіс. Повідомляється, що Абу Гурейра, хай буде вдоволений ним Аллах, сказав: «Посланець Аллаха, саляллаху алейхи вассалям, сказав: «У люди, воістину Всевишній Аллах благий, і він не приймає нічого, окрім благого». Хвала Аллаху, Господу світів, мир та благословення його пророку та посланцю Мухаммаду, а потім слово «благий» з арабської мови в даному випадку перекладається як той, якому не властиві жодні недоліки. Тобто в нього найкращі та найвищі атрибути та імена. Як в його сутності, так і в його діях, так і в його іменах та атрибутах. Тобто Всевишній Аллах, він вищий за всі недоліки, які можуть уявити всі люди. Тобто він не обмежений ніким і нічим, і він робить те, що побажає. Це означає благий. Він не приймає нічого, окрім благого. Це означає, що він приймає лише дозволені вчинки, дозволені з точки зору його релігії, тобто халяль арабською мовою. І можемо зрозуміти навпаки, що він не приймає того, що є заборонене, тобто харам. Далі Абу Гурейра продовжував передавати слово посланця. І справді, Аллах приписав віруючим те саме, що й приписав посланцям. Отже, Всевишній сказав: «О посланці, їжте з благого і робіть праведні справи». В іншому місці він же сказав: «О ті, хто увірував, їжте з того благого, чим ми наділили вас». Тут слід звернути увагу на послідовність. Тобто те, що Всевишній Аллах звернувся із певним наказом до пророків та посланців, і з таким самим наказом він звернувся, або приписом він звернувся до звичайних віруючих. І з точки зору того, щоб їсти дозволене, як пророки та посланці, так і звичайні віруючі, вони рівні перед Всевишнім Аллахом. Тобто в цьому випадку вони всі залишаються людьми, у них залишається їхня людська природа, і вони так само відповідають перед Всевишнім, як і всі інші мусульмани. Тобто і мусульмани, і пророки та посланці, вони однакові з певних, можна сказати, з певних точок зору або з певних питань перед Всевишнім Аллахом. Я так розумію, в цьому ж була і мудрість відправляти до людей саме людей, а не янголів, наприклад, тому що, ну, ми ж можемо сказати, ну, це ангел, він може таке робити, а ми люди, ми, у нас є якісь проблеми, ми так не можемо. А тут те саме, що і посланці, вони такі самі люди. Так, посеред нас. Так. Саме так. Далі заключна частина цього хадісу. Після чого пророк, саляллаху алейхи вассалям, згадав про чоловіка із вкритим пилом та скуйовдженим волоссям, який вже тривалий час перебуває у дорозі і здіймає свої руки до неба, повторюючи: «О Господь, о Господь!» Проте їжа його заборонена, харам, і напої його заборонені, і одяг його заборонений, і був він зрощений на забороненому. Тож як може бути дана йому відповідь? Третя частина хадісу вказує нам на етикет звертання до Всевишнього із мольбою. По-перше, зазначається людина, яка перебуває у подорожі. І, зокрема, це, як зазначають певні вчені, що це не звичайна подорож, а подорож із наміром звершити поклоніння Всевишньому, як то хадж, велике паломництво, або умра, мале паломництво. І людина вийшла з таким добрим наміром. Вона не просто поїхала кудись по своїх справах або по бізнесу, вона поїхала задля того, щоб знайти вдоволення Всевишнього Аллаха. Але існують певні перешкоди для цього. Тобто людина у подорожі, і це одна з ознак того, що дає людині надію на те, що Всевишній відповість на її звертання, на її мольби. По-друге, людина звертається до Всевишнього його іменами та атрибутами. Зокрема, в цьому хадісі чоловік каже: «Я роббі, я роббі», тобто що означає: «О мій Господь, о мій Господь». По-третє, людина здіймає свої руки до неба. Це також одна з ознак та етикету звертання до Всевишнього Аллаха. І він повторює своє прохання: «Я роббі, я роббі», тобто двічі, тричі, багато разів. Він наполягає на своєму проханні. Тобто він не зупиняється після одного разу.
Це також належить до етикету мольби. Але, незважаючи на все те, що людина робить, як ми можемо уявити, все добре, насправді не все так просто, як виглядає на поверхні. І така людина, насправді, такій людині Аллах не відповідає на її прохання. Чому? І посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, згадує чому. Тому що ця людина, вона вживає заборонене. Тобто вона заробляє гроші забороненим чином, харамом. Не тим чином, яким Всевишній дозволив. Вона їсть це заборонене. Вона дає своїм дітям їсти це заборонене. І сама зростає на цьому забороненому. І вдягається з цього забороненого. Тобто нехай людина, яка все це робить і отримує гроші з забороненого, нехай не очікує на те, що Всевишній відповість на її благання. Угу. Це головна думка хадісу. Ну це якісь взагалі подвійні стандарти. Тобто сам робиш все харам, а потім йдеш і вимолюєш гріхи, при тому, що ти, ну навіть, я так розумію, можливо, навіть на харамні гроші їдеш робити це поклоніння, скоріш за все. Так? Такого, як вималювання гріхів, це не в ісламі. Це ну, десь так. В іншій релігії. А іслам – це безпосередньо людина напряму звертається до Бога і безпосередньо вона намагається втілити свою віру у життя. Тому що справи або вчинки є частиною віри з точки зору ісламу. Ну і як ми знаємо, одна з каяття, воно приймається, одна з тем, щоб воно було прийнято, це відмовитися від, так, одна умова, це відмовитися від того поганого, що ти робив. Тобто у цьому випадку якраз ми не бачимо, що ця людина, вона відмовилась. Це так. Але в мене от питання щодо, він був зрощений на забороненому. Тобто, якщо дитина і її батьки зрощували її на якомусь забороненому, то невже дитина буде за це відповідати? З точки зору ісламу, кожна людина відповідає за власні вчинки. І це є незмінним постулатом та незмінною основою ісламу. «Валя тазіру азіра ту азіра охара». Тобто одна душа не понесе відповідальність іншої душі. І тут можна зазначити, що, скоріш за все, ця людина, вона вже в зрілому віці, коли заробляла собі на життя, вона вживала це заборонене. І таким чином зростала на цьому. Це не стосується дитини, яка вимушено мусить їсти те, що їй приносять батьки. Тобто дитина не відповідає за батьків в цьому питанні. Все, дякую, баракаллаху. Джазакаллаху хайра. На цьому ми завершуємо. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.